Доброго ранку. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. У селі Костичі Баштанського району біля школи відкрили свердловину для викачування води. Проект реалізовано за участі турецької громади та управління духовенства Голландії. Проблема водопостачання в нашому селі Костичі стоїть гостро з 1996 року. В селі зовсім відсутнє центральне водопостачання. Всі люди, хто має можливість, він собі зробив скважину. Наша школа не мала цього можливості, тому що дітей дуже мало, батьки не змогли профінансувати її. Куди ми не зверталися в сільську раду, нам говорили, що потрібно для цього великі кошти, тому що проєкт стоїть і сама скважина до 70 тисяч гривень. У школі навчається 93 учня. Поряд є дитячий садок, який відвідують 50 дітлахів та місцева амбулаторія. Ці два заклади також були без водопостачання. Коли в тому році при депутатській по об'їзду і благоустрою села я побачив свердловину в Виноградівській школі в сусідньому селі. Я знайшов чоловіка, який це все організував і який займався ось цією благодійною діяльністю. Це Анвар Ібрагім. Він же є головою турецької громади Миколаївської області. У нього були зв'язки з цими представниками духовенства Голландії. Він зв'язався з цими людьми, які погодилися у нас в селі, пробити цю свердловину. Ми не тільки тут, в усьому світі, в основному в Африці, там, де особливо потребують води, ми там допомагаємо. А чому саме тут? Тому що завдяки Махсуду Ахмедову. Він клопотав, він просив, тому ми з його допомогою зробили і відкрили. Кошти на свердловину у Нідерландах збирали з допомогою благодійних акцій. Жінки турецької громади в Нідерландах дізнались про проблему українського села, пікли хліб і продавали його, а вирощені гроші і спрямували на буріння свердловини в Костичах. Учасники свята куштують воду з нової свердловини. В планах у жителів села зробити каналізацію в школі та дитячому садочку. Олена Міщенко, Євген Сержук. Телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 відбулись змагання з футзалу, присвячені Дню Незалежності України. У турнірі брали участь 4 аматорські команди. На поле за жеребкуванням вийшли нацгвардійці, військовослужбовці, чиновники та ветерани футболу. Сьогодні вперше бере участь команда Нацгвардії, а так усі суперники відомі один одному. Команда ветеранів – команда обласного управління спорту. І я думаю, ми не будемо порушувати традиції і будемо щорічно цей турнір проводити тут. ЮСШ-3 – як кузня футбольних кадрів. Тут і діти дивляться, тому я гадаю, цей турнір потрібен нашій школі. Склад кожної команди – 10 осіб. Гравці 3 команд виходять на поле не перший раз. Приглядаються до суперників нацгвардійці. Вони на цьому полі із цими суперниками зустрілися вперше. Місця розподілилися таким чином. Золото здобули ветерани футболу, друге місце у новачків турніру нацгвардійців. Третіми стали представники місцевого самоврядування. Зараз, минуточку. Звичайно, задоволений. Як би не закінчився турнір, яка б команда не виграла сьогодні, переміг спорт, переміг футбол. І, звичайно ж, було приємне спілкування між різними командами. Команда ветеранів, команда молоді, яка військовослужбовці були, команда молоді, Національної гвардії. Приємне спілкування, приємні ігри і, звичайно ж, добрий результат. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини.
І на цьому ми завершуємо ранковий інформаційний блок телевізійних новин Миколаївщини. Наступний випуск дивіться вже о 13:30. А у студії нового дня продовжує кипіти робота, тож не перемикайтеся і залишайтеся з нами.